Вітаю вас. Це програма «Діалоги» і я, Вікторія Круглова. Нас можна дивитися у прямому ефірі в інтернеті. Адреса tv7.kharkov.ua, а також на Фейсбуці. Тема нашої сьогоднішньої розмови – про фізику та доповнену реальність. Як це поєднується, спитаєте ви? Ну, ось будемо розбиратися. Ми часто сьогодні чуємо про новітні формати освіти і науки. Причому це в усьому світі так відбувається. 3D-моделювання, анімації, якісь імітаційні програми. Ну, власне кажучи, віртуальна реальність навіть сюди входить. Просто інколи в земних умовах ми не можемо створити певні умови, які треба дослідити, чи явище треба дослідити в цих умовах. Саме тоді на допомогу нам приходять новітні технології. Кристали. Що це? Які перспективи їх вивчення? І чи важливо сьогодні залучати молодь у науку? Про це ми поговоримо з кандидатом фізико-математичних наук, доцентом кафедри фізики кристалів Харківського національного університету імені Каразіна Іриною Пахомовою. Пані Ірино, я вас вітаю в нашій студії. Я вас вітаю, дуже дякую за запрошення. Мені дуже-дуже приємно бути тут. І це... Спасибі. У нас така тема, знаєте, доповнена реальність, взагалі технологія доповненої реальності – це щось нове. Такого в нас в програмі не було. Я розумію, що ми не все зможемо показати, ну, через те, що в нас прямий ефір, і через те, що в нас деякі технології все ж таки ще треба допрацьовувати, щоб показати в студії доповнену реальність. Проте ви постійно з нею працюєте. От скажіть мені, будь ласка, доповнена реальність не заважає жити в реальній реальності, якщо взагалі так можна сформулювати? Знаєте, нові напрями, нові технології, я думаю, вони створюють нові можливості. Ірина Пахомова, кандидат фізико-математичних наук, доцент кафедри фізики кристалів Харківського національного університету імені Каразіна. 2002-го закінчила з відзнакою фізичний факультет Каразінського університету за спеціальністю фізика, викладач фізики та математики. 2005-го стала переможцем обласного конкурсу «Найкращий молодий науковець Харківщини». У 2010 році захистила кандидатську дисертацію за темою «Релаксація внутрішніх напружень в лужногалоїдних монокристалах з ґраткою типу натрій-хлор на початковій стадії високотемпературної повзучості». Наукові інтереси – фізика міцності і пластичності, дислокаційна теорія пластичної деформації, сучасні освітні технології, змішане навчання, STEM-освіта, імерсивні технології. Ірина Пахомова є співавтором більш ніж 50 наукових і науково-методичних праць, низки майстер-класів та вебінарів щодо питань технологій доповненої реальності в освіті. Є автором 4 сертифікованих дистанційних курсів у Центрі електронного навчання Каразінського університету. У 2018 році Ірина Пахомова стала найкращим науково-педагогічним працівником фізичного факультету, а у 2020-му – переможцем всеукраїнського конкурсу «Старт Ukraine». Тож, пані Ірино, поговоримо. Сьогодні ми говоритимемо про кристали. Взагалі, слово «кристали», знаєте, асоціюється у кожного з чимось своїм. У когось це діаманти, якісь коштовності, щось дуже красиве, дуже дороге. В когось кристали – це кристалик солі чи кристалик цукру. У всіх у нас різні асоціації. Це правильні асоціації взагалі? Ми про ті кристали говоримо, які вивчаєте ви. І взагалі, що таке кристали? Навіщо ж все-таки їх вивчати? Так, багато питань, і вони всі дійсно потребують відповіді. І для того, щоб відповісти більш наглядніше, я принесла деякі моделі кристалічних градок. Що таке кристал? Кристал – це тверде тіло, яке має певну порядковану структуру. Наприклад, це кристалічна градка алмазу. І ми бачимо, що атоми знаходяться у певних позиціях. Ось кристалічна градка графіту. І ви з цим матеріалом знайомі, тому що олівці –
І ми малюємо завдяки олівцям, і цей матеріал, який має шарувату структуру, ми бачимо, що ось ці шари можуть відшаровуватися, і ми бачимо траєкторію руху олівця. І кристалічна градка теж добре відомого твердого тіла, лід. Ось ми бачимо така упорядкована структура. Якщо ми подивимося, то ми можемо дізнатися, що прочитаємо. Так, подивимося, ми не зрозуміємо. Прочитаємо, що в узлах кристалічної градки можуть бути або атоми, так, як і тут, або молекули. Молекула – це біленькі ці кулі, так? Дивіться, молекула буде біленька і дві ось ці. Ага. Тобто аж два у. Два водню, один кисень, і створюється молекула, і буде в узлах кристалічної градки. А ще можуть бути іони. І ось в мене є такий іонний кристал, монокристал. Якщо у нас одне зерно, то це монокристал. Якщо їх багато, то це вже буде полікристал. От те, що ви зараз градки показали, це монокристали чи полікристали? Це монокристали. Ну, дивіться, і монокристали, і полікристал, вони мають спільну кристалічну градку. Але чим відрізняється полікристал від монокристалу? У монокристала один кристалік, який має таку градку, а у полікристала багато таких кристаліків, які будуть розташовані під певними кутами, один до одного вони зрослися, і це буде вже полікристал. А ось це іони кристалічній градці, і це звичайнісінька сіль, монокристал, натрій, хлор. Ми так на кухні використовуємо менші кристали, так? А ось тут такий монокристал натрій, хлор. Тобто, і оце все, що ви показали, це все є кристали, тільки це кристалічні градки, а це вже сам матеріал, правильно я розумію? Ну, так, це сам матеріал, а це модельки кристалічних градок. В мене... Я думаю, що ви можете збоку поставити, якщо вони вам вже не потрібні. Так. Було питання, так? Навіщо вивчати кристали? Що мені хочеться сказати? Ось це алмаз, а це графіт. І що в них спільного? Ну, здається, нічого. Коштовне каміння і звичайний олівець, це дороге, це дешеве, це прозоре, це чорне. Але вони є із атомів одного того ж сорту карбону. Тобто ці чорненькі? Так, це одні ж і ті ж атоми. В залежності від того, як ми їх розташуємо, вони утворюють матеріали з абсолютно різними властивостями. І це дійсно унікальні такі... Це дивовижно, так, правда. Дивовижні такі речі, які створює природа, і закони, якими вона... Якими ми, напевно, оперуємо, вона нам створила, ми оперуємо і вивчаємо. Так. Навіщо ж, от навіщо тоді вивчати? Добре, в нас є дуже багато різноманітних матеріалів. Ми розуміємо, що з якихось однакових молекул чи однакових атомів можуть створюватися абсолютно різні речовини. Нащо вивчати? Для чого? Дивіться. Властивості таких кристалів будуть залежати ще не тільки, як атоми будуть розташовані, а й від того, яку вони структуру будуть мати. Ми сказали, що це упорядкована структура, де в узлах кристалічної градки знаходиться атом, але насправді у житті все не так. У кристалах завжди є дефекти, які теж впливають на властивості цих кристалів. І, наприклад, терморівноважний дефект, який обов'язково є у кожному кристалі, це вакансія. Кристалу вигідно мати. Що таке вакансія? Вакансія – це коли у нас у вузлі кристалічної градки відсутній атом. Він відсутній природно. Чи через певні кристал, умови? Кристалу енергетично вигідно зменшити повну енергію і створити певний хаос. Тобто не щоб усі атоми були як солдати розташовані, а щоб один атом, може, залишив цей вузол кристалічної градки, утворилися вакансії. І таких дефектів може бути безліч. Вони можуть бути
різні за розміром. Можуть бути малесенькі точкові, які порівняні з розміром атома, а можуть бути лінійні, це дефекти такі, як дислокації, а можуть бути вже тривимірні, такі, як тріщини. І ось ці усі дефекти, вони дуже впливають на властивості самого кристалу. Тому досліджувати поведінку кристалів і як поведе себе кристал у певних умовах, наприклад, високі температури або додаткове навантаження, то це дуже-дуже потрібно, тому що кристали завжди поряд з нами. Наприклад, мобільний телефон, так? Твердотільна електроніка – це монокристали кремнію. Екран – це рідкі кристали. Корпус, якщо це такий коштовний якийсь мобільний телефон, то він може бути металевим. А метали – це теж кристали. Ну, полікристали, але це теж кристали. Далі – медицина. Можуть створюватися протези або скальпелі із сапфіра, із штучно вирощеного кристала. Це може бути будівельна галузь. Якщо ми будемо розглядати метали, ну, всі конструкції металеві – це будуть теж кристали. Ну, і якщо йти таким шляхом, що не є кристал? Дерево, пластик, пластмаса, скло, так? Папір. Все інше у нас, ми маємо, що повинні досліджувати кристалічні структури, дефекти у цих кристалах і з'ясовувати, як буде цей чи інший кристал поводити себе у певних умовах в залежності від поставленої задачі. Якщо подумати про якісь катастрофи, які... Ну, можна пригадати. Ми часто чуємо, наприклад, що щось із мостами не те, чи щось із технікою, з великою технікою, великогабаритною технікою не те. То можуть же бути якісь, ну, самі дефектні проблеми. Правильно. З цими матеріалами. Ну, ось що спадає на думку, це руйнування мостів. І безліч є причин, чому вони руйнуються. Але одна із причин – це наявність мікродефектів, мікротріщин, які були не досліджені і які були такими осередками, що тріщина переходила в макротріщину і повністю за одну, ну, от, приклад, срібний міст в Америці, менш ніж за одну хвилину величезна конструкція повністю зруйнувалась, були машини на мосту і були навіть жертви. Далі перший реактивний літак – це комета. Там були проблеми з ілюмінаторами. Спочатку вони були прямокутної такої форми, і на цих кутах це були концентратори цих напружень, які і давали можливість, що мікротріщина переходила в макротріщину, і літак у повітрі, на жаль, було зруйновано, і всі загинули. Це останнє, що було, я подивилася на YouTube, це цього року, у січні, було навпіл зруйновано корабель у Чорному морі. Цей корабель був для того, щоб він пересувався річками, але так сталося, що вони намагалися переждати шторм, кинули якір, і ці хвилі, ці циклічні навантаження, які були, повністю його зруйнували навпіл, і це цього року. Тобто, попри те, що все одно ви і ваші колеги вивчаєте кристали, є дуже багато запитань і дуже багато завдань для вас, для фізиків, для практиків, для інженерів. Тому що я ж розумію, що тут є симбіоз науковий,
Тут же не тільки фізика має працювати, тут мають працювати інші спеціалісти, щоб такого не ставалося. Так, звісно, потрібно створити певні лабораторні дослідження, створити теорію і потім вже цю теорію перевіряти з інженерами і будувати конструкції, досліджувати вже їх тривалість. Але якщо ми не будемо знати наперед, що буде відбуватися, які можуть бути проблеми, то ми можемо це прогавити, як було з цими мікротріщинами. Але зараз це ретельно перевіряється, і тут вже багато зусиль робиться науковцями для того, щоб побудувати теорію фізики міцності і пластичності. Але завдяки тому, що що густина дефектів може бути різною, тобто ми знаємо зразок, ми знаємо його особливості, але які дефекти знаємо, але якщо їх густина і розташування будуть якимось іншими, то він може, цей зразок може себе повести зовсім іншим шляхом. І тому складнощі, великі складнощі, тому що це дуже область, яка на мікросвіт нам потрібно дивитися на то, як ці дефекти, не тільки які, а як вони розташовані в наших зразках, в кристалах. Є якісь рецепти, щоб позбутися цих дефектів? Чи, в принципі, людина безсила якось вплинути на ситуацію? В залежності від того, який ми бажаємо отримати результат, якщо ми намагаємося зміцнити матеріал, то тут є два шляхи. Один, вони діаметрально протилежні. Один із шляхів нам потрібно позбутися, наприклад, таких дефектів, як дислокації, тому що дислокації і будуть давати пластичність матеріалу. Якщо ми тобто їх пустоти, повністю пустоти. Ні, це не зовсім пустоти, це такі лінійні дефекти. Але їх можна дослідити і можна якимось чином, певними обробками позбутися їх і зробити меншим, або виростити кристал без цих дефектів. І тоді ми отримуємо більш міцніший кристал. І навпаки, якщо ми додаємо цих дефектів безліч, коли вони починають взаємодіяти одна з одною, і вони блокують рух. Тобто заважають одна одні. І коли вони не рухаються, це теж буде приводити до того, що ми будемо мати міцніший кристал. Дивовижний. Можна додавати домішки. Це як кулінарія, так можна сказати, певним чином. Кулінарія у фізиці. Не знаю, як зараз сприймуть слова ваші колеги. У нас така більша аудиторія. Я думаю, не тільки науковці нас дивляться. Тому мені хочеться доносити свою думку таким зрозумілим, як то кажуть, так, зрозумілою мовою, зрозумілим способом. Так ось, можна додавати домішки. І ці домішки можуть відчути, де знаходяться дислокації, прямувати до цих дислокацій і там розташовуватися. Тобто теж блокувати їх рух. І це є таке явище, досліджене і створення атмосфер Котрелла. В залежності, нам потрібно знати, яка домішка буде розчинятися в цьому кристалі, які там атомні радіуси, чи підходять вони, чи ні, і таке інше. Тобто багато чого потрібно складати для того, щоб скласти правильну рецептуру, потрібно прописати всі інгредієнти дуже і дуже ретельно. І поєднуються вони чи не поєднуються, в цьому буде головний для того, щоб отримати результат правильний, то від цього він і буде залежати, як ми пропишемо ці інгредієнти. Ми говорили про те, що сьогодні в освіті і в науці запроваджуються різноманітні новітні технології. З іншого боку, я, наприклад, я не фізик, але я розумію, що, напевне, якісь умови не можна створити звичайним способом, або це створити дуже важко, ці умови. І тоді ці новітні технології мають би нам допомогти.
моделювання те ж саме, наприклад, 3D. Правильно я міркую? Тобто ці технології все одно треба заводити в науку і ними широко користуватися. Ну, так, так, дійсно. І насправді, коли ми користуємося вже багато років комп'ютерами, то комп'ютерне моделювання – це такий інструментарій, який допомагає науковцям для того, щоб дослідити процеси, які ми експериментально можемо не бачити, завдяки, наприклад, правильно ви сказали, умовам. Якщо ми досліджуємо, наприклад, кристали при високих температурах, деформацію цих кристалів, то це як дуже зручно використати комп'ютерне моделювання для того, щоб спрогнозувати, а що ми будемо мати, який матеріал, як він буде себе поводити. І тут вже потрібно правильно внести формули, якісь закономірності, які відповідають і дають, щоб комп'ютерна модель працювала вірно. То рецептура така. Беремо щось дуже-дуже добре досліджене, створюємо комп'ютерну модель, перевіряємо практично, чи маємо результат комп'ютерної моделі з цими експериментами, які вже були, а потім створюємо новий матеріал. Якщо комп'ютерна модель дала нам на дослідженому матеріалі досить добрий результат, то ми можемо стверджувати, що подібну модель ми можемо застосовувати для, як зразок, правильно? Так, для нового матеріалу і прогнозувати його поведінку у певних умовах з такими вихідними даними, з такими параметрами. І це дуже допомагає науковцям використання цих технологій, так, комп'ютерне моделювання. А коли ми створили комп'ютерне моделювання і ми маємо візуалізацію цього процесу, то це ми вже можемо використовувати, наприклад, технологію доповненої реальності, і помістити всі результати комп'ютерного моделювання на звичайні аркуші паперів, підручники, посібники. І ми можемо доносити новим шляхом цю інформацію. Наприклад, якщо не тільки навіть комп'ютерне моделювання, а 3D-моделі. І для кристалографії це, я думаю, дуже-дуже перспективна буде така технологія, яка буде показувати кристалічні градки на екрані гаджету. Ми відразу можемо бачити. Ми можемо бачити площини і все. І все і одразу, як то кажуть. Тобто це треба створювати. От якщо ви вже зайшли в цю доповнену реальність, якщо вже працюєте з цими технологіями, то можна ж писати ті ж самі посібники, ті ж самі навіть підручники з використанням QR-кодів, заходити в певні, на певні ресурси, так, на певні платформи, які дозволять з допомогою гаджетів, тих же самих мобільних телефонів чи планшетів, створювати ці об'ємні моделі і дивитися, як вони себе поводять, і дивитися, що з ними може відбуватися. Скажіть, будь ласка, ви багато працюєте з молоді, я ж не можу про це не спитати, бо я знаю вас як і просвітницю, і вчителя, якщо дозволите, тому що я з деякими дітьми, вашими вихованцями я спілкувалася, вони захоплені тим, що ви вмієте отакі складні явища і розказати, а потім ви знаходите можливості ще якось показати через оці самі новітні технології. Розкажіть про свою діяльність із молоддю, насамперед, напевно, зі старшокласниками, яких треба заводити в науку і, зокрема, в фізику. Інакше важкувато нам буде, якщо не буде молодих перспективних кадрів. Дякую. Так, з молоддю і з школярами це дуже-дуже така в мене велика робота, можна сказати. Я пишаюся її і насолоджуюся одночасно. Так, ми були в кімнаті Еймса. І було таке завдання. Кімната Еймса. Це така дуже незвична кімната, де мале може ставати великим, велике малим. Це я для наших глядачів. Дякую. І було завданнячко, щоб вони зробили модель цієї кімнати. Практичне завдання. Як це потрібно порахувати, який кут буде. І
потім дослідити цю роботу цієї кімнати, показати, як воно все працює. Взагалі це оптична ілюзія. Так, це вважається досить складною в математичному плані, але ваші діти, так, вони подивилися, ми зрозуміли принцип дії, вони спілкуються між собою, і у спілкуванні народжуються ідеї, гіпотези, і так вони от зробили таку модельку. І у нас... Ви покажіть, будь ласка, що є отвір, куди можна буде дивитися. Так. А тепер покажіть, будь ласка, вид зверху, що всередині є кімнатка. Але кімната, як ми бачимо, такого дивного, дивної чотирикутної форми. Ця така крива стіна. Крива стіна під кутом, яка і дає можливість нам бачити або маленьку, або велику деталь, або якщо ми тут відвідуємо цю кімнату, то це буде людина. І так, це дійсно цікавий такий науковий підхід для того, щоб через життєву ситуацію створити невеличкий проєкт, дослідити його, створити власноруч, а потім презентувати і отримати практичне таке досвід на все життя. І таким чином у нас побудовується. Щодо доповненої реальності. Щодо доповненої... Ми, на жаль, не можемо продемонструвати, я вже сказала. Але що це? Доповнена реальність – це коли є можливість за допомогою гаджета мати такий... інформацію у віртуальному середовищі, але ми бачимо дійсну реальність. Це може бути 3D-моделі. І ми створили музей приладів Леонардо. Це було дуже цікаво, і ми презентували на конференції Малого Каразінського університету. Це був фурор, і ми мали відвідувачів. Тобто діти брали гаджет, щось сканували за допомогою програми, і в них в телефоні, вони в телефоні бачили, як піднімається ця модель, вона стає 3D, щось відбувається, щось крутиться, щось вертиться. Ну, щось приблизно так. Правильно? Дійсно. Я просто пам'ятаю це захоплення дитяче, коли вони в телефоні дивляться на картинку, просто ж зображення якесь, а в телефоні це вже зовсім інше, це 3D-модель. Яка рухається. От не вистачає цього ні в освіті, ні в науці. От я б хотіла, щоб, і хоч хочу вам побажати просто, щоб якомога більше, по-перше, дітей до вас приходило, дітей різних, студентів, учнів. По-друге, я би хотіла, щоб оці новітні технології, в яких ви вже якось розібралися, ви доносили і привносили в освіту. Не бійтеся створювати нестандартні посібники, підручники, не знаю, може зошити для лабораторних, практичних, проєктних робіт, нехай вони будуть. Але діти, якщо не відчують оцю сучасність у себе на кінчиках пальців, їм буде нецікаво. Це мені здається так, як людині, яка дуже багато працює з дітьми. Спасибі вам велике за участь у нашій програмі. Мені було надзвичайно приємно. Ми поєднали все, і розваги, і шоу, і ілюзію, і дуже серйозну науку. Я бажаю вам успіхів і надіюсь, ми ще з вами побачимося на яких-небудь цікавих майданчиках. Дякую, мені дуже приємно бути в цій студії. Дякую вам. На мій погляд, я вже довела, підвела під цю до цієї думки, що важливо бути сучасним сьогодні, як це не парадоксально звучить, бо слідкувати за новими технологіями разом із дітьми – це дуже важливо. Життя надзвичайно активне. І якщо ми хочемо бути авторитетами для наших дітей, для тих молодих науковців, які приходять у науку, ми повинні вчитися разом із ними. Хочеш бути в тренді – учись, це ж самі діти так говорять. Ну і на сам кінець, безумовно, поважаємо науку і людей, які займаються наукою. До нових діалогів!